Сергій – житель одного з сіл Преображенської громади у області, яке з міркувань безпеки ми не називаємо. Вдруге чоловік користується соціальним автобусом, аби доїхати до районного центру та придбати необхідні товари. Каже, окупанти гатять по його селу. Там немає газу та води, а також не працюють продуктові магазини. Їздили в Запорожжя, як треба було. Тільки добиратися до Преображенки треба було. Попутною, може, хто підвезе. І велосипедом їздив. А потім там на маршрутку приїхав. Ну, теж нормально. А тепер ще почали трасу обстрілювати, теж страшнувато. По аптекам, там, що куди треба, в АТБ, ну, там не АТБ, ну, там друге, ну, що. Хозяйственні, там усе, що треба купити. В магазині немає тільки товари і все. Фаріда Кричко мешкає в селі, яке знаходиться в 7 кілометрах від лінії фронту. Розповідає, в їхньому населеному пункті залишаються жити 32 людини. Виживають завдяки господарству, тримають худоби та саджають город. Про соціальний автобус дізналася декілька тижнів тому. Відтепер користуються ним, аби купити ліки та продукти харчування. Хоч таблеток купити, так. Съездить что-нибудь взять, даже сахару или что-нибудь. Так, у нас тоже одна машина на село, если бы ее побачили, там ни заднего стекла нету, ничего абсолютно, вот так и едет. Таких соціальних автобусів, якими можна скористатися безоплатно, у Запорізькій області курсує 6, розповідає консультантка з питань захисту гуманітарної місії «Пролісок» Олена Морочковська. Каже, на маршрут вони виходять двічі на тиждень. Ми виїжджаємо на місцевість, опитуємо людей, розмовляємо з ними і дивимося, де, ну, звичайно, робимо ставку на самі віддалені села, тому що звідти найскладніше дістатися до районних центрів, де можна відвідати аптеку, лікарню, ну, і різні інші послуги отримати. Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.